Ну, ще ж таки, що недавно розмотався. Пізніше. Я думаю, що не почне.
щоб кілька речей спочатку, так, щоб я не тональність, то задати добре. Ну, ми ж такі роки взяли дівчата такі пішли, що я хочу так, а не хочу. Назару і Лесі Романюка вдячним серцем присвячу. Ангелом бачив, це треба ангелом стати. Білі сосуди дерев, їм до ранку стояти. Білий лопати, сніг сіється з неба лопати. Тепло купати, і тепло дихати. Бачить ягнятком, то треба ягнятком ще стати. Лаєм, лаєм, і розчинитись у дитяті. Сходять ангельські білі сніжини, Бог став людиною. Господи. Ну давайте, молодь, перше. Давайте ми прочитаємо ще одну річ, ні трошки протилежну, але теж Петро розкриває оце взаємодію вищого світу духовно з матеріальним кількістим світом, якому ми живемо в світі форми. Називається «Блискові батьому», це він небесно присвячується. Тут звертається, звичайно, увага на те, на що мені Бог звертає увагу, що ми маємо найбільше увагу, не цінуючи їх, тому що вони якби не дуже яскраво кидаються нам. І ми їх не знаємо. Отож, благословенне повітря, його ми вдихаємо. І спалах на сонці, і спалах у серці, і вітру розгін. Благословенне святе, його ми як глупі не помічаємо. Благословенний цей батьківський гімн, благословенна, хвалебна конфесія музика. А буде, як словом Бог слово сказав. А я був дипломник, собі комусь звузив пузо, але відштовхнувся і батьку емоції банк пов'язав. За житом тут сонце і сходить, тут сходить і загає. Піймало земне, то кажіть, і з блиском, і казкою Божою славу зжинаєм я і стрижі. Країна поезія, кажуть, що її знають. Поезія з вічності, підступи є і рубежі, і з блиском, і казкою Божою славу зжинаєм я. Та йди і всміхайся у людей. Нехай доброта уселенної торкнеться. Ти добра людина, і доторк, і добра людина іде. А як до недобрих всміхатися? Як вітер блаженний всміхнись, як блаженний зубами скажений. За ним вже лежать карфагени, а башти небес коронки над їхніми генами. Давай, Сашенька, давай, давай.
Возьмись. Ні, краще буде. Після свята. Найбільшому з народжених жінками Іоанну Предтечі, великому присвячується. Над озером гортає спека небес бібліотеку. Ану, якщо зависне, ану, як капне з мисли. Нумо, думо, озвися. Іоанном, що хрестив, як гахне безподібно. Навколо озера гребінки ходять дрібно. 8 липня 2016 року. Недавно. Якось так. Пісні божественні. Любові серця мого Ісусу Христу присвячується. Моря жасминів і троян. Торкаємось рій бджіл і я. То так піднесено Христа в раях. Божественні пісні горять в роях. Любов Христова, сила Божа. Торкнеться бідняків, торкнеться і вельможних, Син Божий кожен, маленький син чи дочка Божа. Війни май вітре, в серці знову повій, і ароматом хай здоровим здійметься слово загадкове. Ми – аромати Божої любові. Розкрилось, щоб запахнуть серце. І тільки у синяві розкриті сонцю пелюстки живі. І тільки аромат і зрілість ос, що нас теплить Христос, живе Христос. А як піднесено Христа в раях, гілкою несподівано, як спахнула любов моя. Легко дихає. Зараз по історії люди будуть тривати. 60. Преснодії Марії Пресвячої. Флейту тіла, як весну, в серце неба серцем поверну. Легко потряхаєш і сну, Бог і ріку в небо поверну. Та краса, як Бог нам не на перста, сяє ніби золото Христа. Видається, наскільки бачить око, ніби ріки він своїх притоків. Він надів їм персні і знаходи, дихають, мов дні легень. Богові так треба. Розмах болю, що тече на небо. 90. Видно, що очі темно. Серце літають золота танами. Іскрили. Розкрили. Просто хай люблячим відповідає цей простір.
легко, лелека і клей. Просто, у просторі ми недалекі. Просто, любов і лелека. Вітер – то поля, що ми тут возимо. Дякую.
темінь знову свинужат, струми в серці дівколи лежать. А тут художній речовий, бо так художній. Так, для вірші теж так. Плачте, ошуканці, що багаті, пісня сонця вірус виганяти. Хай вогонь війде до серця, як до хати. Вогонь – слово не беззубість, а зубатість. Що ж, цвіли ви, та не дуже. Тут любов, і відпадають із облич білі листи напружень. Пускай серце, бо літати хоче, і квітучі очі. 22 січня 2016-го. Свято Соборності України. Добре січі так говорити про все. Все-таки найближче своїм сторонами вибиває, і так ми вже вичите, що тут дослідження на палубі починати висувати, хто ти вчинуєш.
Савченко присвячується. Дивне все, земля осідла, дивна уселеднея, ти живеш в законі світла, будь благословенною. Вийде музика з гобоя, скільки є і стільки є, світле серце є з тобою, і земля з сопілкою. Така була рішучість.
Тому що хай ніхто не сумнівається, що було тоді насправді. То була смерть всі, літературна, все робилось. А люди тільки, як сказав Стус недавно, там його слова на Фейсбуці приводять, або ти брешеш і живеш гарненько, або ти пишеш правду і тебе забороняють, і тебе знищують. Так воно й було, те, Стус нам написав. Фейсбуці, так воно тоді було. Дуже. Я настільки радів, що ви всі прорветесь, що ви всі відбудетесь. Це гарантія, знаєте, ви живете зовсім в іншому столітті і зовсім іншими створеннями, з великою вірою, з присутністю Матері Божої, яка там буває, з присутністю тих, що зберегли, передають культуру, поезію. І врешті-решт я вирішив от, в зв'язку з читанням цієї речі, ви ж бачите, що там навіть мені, ну якщо не мені, то скрізь був сум, чи взагалі що-небудь буде. Було відчуття, що це імперія буде вічно. Всім було всачено, що вона буде вічно, ніхто не міг рипнути ці слова сказати. А і навіть цей сумнів нашого кварталу отакий, що так, хто-то щось рішається, але коли це через скільки років, чи сотень років, коли це все зміниться, і це все, ну мені то сумнів не було, що я буду відбуватися, будь-що навіть на загибель. Це було саме початок напрочено. Але атмосфера була задушуючи, не було чим дихати. Це і Ольга Сідакова, і Ліна Костенко, і Ташки. Зараз свободи. Тоді Ліна Костенко при живому спусові, коли посадили, кликала інтелігенцію, що давайте щось зробимо, як вона сама стверджувала, ніхто не відгукнувся. Всі боялися. Тільки одна Ліна Костенко така, дійсно страшна людина, щось робила, щось говорила, писала, пробувала. Її забороняли так само, і мене, і інших всіх, хто. Але, ну, не посадили, але жодний з інтелігенцій не підтримав, що щось хоче щось зробити. Ну, так, я просто говорю вам правду, як це було, який це був ніж, що ніхто нічого не міг зробити, що всі боялися, і навіть не постане до інтернету. Прошу, читайте, бо зараз ви живете просто в часі, не свідомите, якою ви дивите хорошою перспективою майбутності. Бог сил! Ісусу Христу і Марії Діві любов'ю присвячується. Радуйся, Святої Тройці коханої, радуйся, вічний розгонений збитку, радуйся, земле обітуваної, радуйся, це колос, що плод Богу виткав, радуйся, ти поле під ним великає, радуйся, волошки тремтливі є, у житті є, і житіє ти у небі, коханий, радуйся, ти птаха у променях рання, радуйся, ангели сходять до сходу, радуйся, радість мені, чоловіку, що я побачу, де ангел, де пазухи вітру, звідки любовця, в конюшки і віки. Благословляй в серці очі і вічі, хай я побачу і тінь, що розтопиться в плазмі от сонць чоловічих. Вічі у вічі, вічі у вічі, і вічі у вічі. Звідки любов витікає у маку і віки? Благословен наш Господь, от віку й на віки, радуйся, земле обітуваної, радуйся, лев цей у ангелів вічний, лев доторкання небес і душа доторкання, ангел у небі і в Божім навік чоловіці. Пам'ять є в них, що добро зичить ходить, пам'ять і в ангелі чистім, вогонь і схолода, не відвертай ніг від Бога, направ мою стежку в погоду. Ноги красиві, хто в пісні приходить і годить. Благословен Бог, це Він дав дорогу народу. Я думаю, що ти не будеш, незабаром не будеш, буде якоїсь хромий підпочинок. Я це для своїх, який називається Лазар. Так, це сердце,
пожалуйста. 55-й стих. Серце. Так. Ще раз. Остане серце, не помінеться. Як ти несеш це? Христос і серце. Ні з ким поговорив, ні з ким поговорив. Кого захлибиш? Весна. Озером неба дивитись. Христос – серце. І серце, як стишив, а ліс прямо світлий, настільки всесвітлий. Сонце виходить і вводить, настільки Христові. Ще краса в серці, бо краса, що в серці ахає. Дзьоб у курячці, що червоний і з розмахом, в гладь він забиває інстинктивні цвяхи. І голос, що я слышу, прозорість для світі є в світі. Оскільки я в серці, настільки це світлі. І сонце заходить, є і світові води. Христос у нас ходить. Дякую. Ми згадав дуже люблю цю поезію. А от це починається третя секція заговірка, то це ніби як слова Ісуса. Ще красочок серця, так? Mm-hmm. Не знаю, я перший раз написав таке. Надайте. Молодий чоловік, він зачитував, там було такі сказані слова, тільки що розовується в світі. У мене колесне часом є дуже короткі молитви. Це скорше скверджу для чогось. Подібне до цього. Бог є. Коли я бачу щось, що не сумісно, я тобі скверджу. Бог є. Чистота є. Правда є. Це дуже коротко. Це дуже велика концентрація. І утверджено чогось. Що чистота вона не існує. Я це помовляю лише двома словами. Чистота є. Но це так само, як молодечко відчитав. Це коротко, я не хочу на це зволікати лише. Зауважив, що він сильно є. Воно дуже важливо. Навіть коротка молитва за слів, коли є велика внутрішня потреба, вона багато значить. Ти розчинила у чаші небесну свою красу. Я її п'ю, а з смартфонів всі інші, як кашу. Що ж тоді всім принесуть? Що ж їм запитувати, чого я красивий? Тільки дерева й трава вічно на вітрі, вітрі вразливі. Зирять у сонце крізь грози і зливи, дивно злинають сумирні слова, дивна краса прибува. Де тільки подивишся ти на народ красою, із пекла народи підводиш. Такої нагоди з такої природи боюсь,
що у серці народи, народи, народи. А як же я і серце, і виткнуті з серця колчана, влюбливі ягідки, влюбливі троянди, влюбливі тюльпани, що пень, що колода, що клініка й мода, що зорі й зрадливі народи, і перші її крила, о, всякая влада і всякая сила крізь час розбиваються об твою вроду. І те, що я п'ючий, то стрімко і ясно. Це, пані, правда, незручна і прекрасна. Навзаєм, банзаї, з народів найкращі. І все оповзає в житейській хащі. Я п'ю, розчинила небесну красу свою в чаші. Дивно, я на ту тему думала недавно, а тут на мої думки відповідається такий вірш, ну прямо краще не скажеш. Духовне для душевного безум. Світ, що прилік на тво душевне, не осягає Бога духа, поміж душевне і духовне скрука. Лиши душевне, лиши душевне, лише живина для стрибка у слугу. Щасливий, як впадеш у скругу, і Бога слухаєш у серці Богу. Я теж запрошу, хочу сказати, тому що були сказані дуже важливі слова, я теж хочу запрошу сказати, тому що душа розуміється в тому контексті, якому промовилася, я би сказав по-іншому. Є душа, яка реагує на все. І хоче володіти всім, чим бачить. Вона реагує на все і вся. Це є така душа, є така інша душа, яка простирається крізь всі світи. Це не дух, це душа. Яка простирається крізь всі світи, це теж душа. Це різні душі. Можна говорити про таку душу, що відзивається на все і вся, в своєму бажанні всім володіти, нічого не пропустити і все взяти собі. А є душа, якій це все нічого не потрібно. Вона проникає крізь всі світи, і вона одинока і безконечна ця душа. І дуже велична ця душа. І це ще не дух, бо це різні речі. Але є така душа інша, тому що можна говорити різноманітно, багатогранно, тому що вона тоді проявиться по-іншому. Тут присутні розуміють, що це добре, добре, коли воно виражене художнім словом, прозі чи поезії. Тому вони сказали, Ігор, неси книжку. Вони конкретні, сказали, Ігор, неси книжку. Де тебе виражене це слово? Ти право кажеш? Ну дай художній твір. Так. Треба надрукувати, треба вже там намагати. Просто слова і зібові цих людей. Це бачиш, що художній твір. Ми всі чують і дуже вимогу. Це не треба прийняти абсолютно, тільки чують те, що треба, а інше вони не хочуть. Треба давати тому слово. Треба простесити. Треба простесити. Треба крізь хащі, буреломи і небі, та через все тонші планети світло прийдеш до. Прибожі наші. Прямо прийдеш ти. Нарешті. Треба на Бога не діятись. Він є врешті. Він є врешті. Допоможе. Зрешті. Ну це про нас. Кожен і скоро допоможе. 13 стрічка, коротенько. Чим є життя? Край осені. Край каяття, листки тонко подзвонюють, летять, тонко подзвонюючи. Чим? Тако летять,
і ми йдемо крізь музику і каяття. Тонко ріже, ти ще так, ти всі вправді. А колись Ігор Степанович про це слово каяття говорив по іншому, я пам'ятаю. Ідіть або потурнує це, або, ну, я хотів відкрити все ти на один двері, а то, ну, людина, коли занурюється, тільки вогнемо це каяття, то більше нічого. Свято приходить, повинно приходити якесь вогонь, світло, розчиниться двері, коли того нема, це безсмислено. Так отже, цей вогонь сидить і розчинив перед цим двері, він не прийшло. Це не було, це тільки треба. Ваше треба позитивно відносно цього. У мене там була, як і правильно, гроші, щоб людям би це корисно знати. Була дуже велика інтелектуальне накопичення, бо тоді все заборонялося, ми чекали все підпільно, не дозволили, доставали те. Потрясаюче, разів 3-4 більше, ніж треба для нормального життя. Іначе людина просто висихає. Ну це ж не жарт. Або туберкульоз, або сухоти, і всі інші там дивиш, тобто людина не може. І не треба стільки за все. Ну що я б це треба оце, а їй там кидає щось таке отруйне. Вах може зараз, наприклад, кидати. Воно сильне, концентроване, з'їдає, і що без ягоди. Тоді Бог мене в свій час почав від того звільняти. Чому? Тому що так само десь ви будете знати, в чому діло. Тому що інтелектуальне є посередне, опосередковане. Опосередковане знання. Це через другу сильну систему, через поняття, категорії. Воно хороше, як інструмент, коли на своєму місці. Але воно повинно бути підчиненим духу. А тоді в мене не було цього підчинення духу. Дуже по простій причині від цього знання. Я тоді буду самостійний, навіть незалежний. Принципово це супереч всім. Авторитетів не було для мене. Тому на якийсь момент це було добре. Так, коли не було авторитетів, це перегиб. Це перегиб. Але ну це тяжко звучить, коли нема авторитету, коли людина така свій художній світ будує, незважаючи ні на що, ну, має там від Бога силу духу, скажімо, і талант і розвиває. Опосередковане, то поряд до часу інструмент годилось, потім воно почало настільки заважати, що я мусив це визнати і сказати Богу, що добре, що він дав мені попрацювати, написати кілька книг, десь 2-3 книги. Товстий написав в той час при радянській владі і почав якось, щоб змінити цю дію. Яка там причина? Вона чекає кожну творчу людину. Якщо людина, бо в юності дуже добре, коли людина має свободу, пошук і такі знання, крайні метання. Хто чи побільше шукав себе, метався самі протилежні речі, теж з нього потім може бути толк, бо в нього щось таке з'являється, що було добре чи досвід, я не знаю, як це назвати, але потім він знаходить свою стежку. І в результаті цього набулося якби самодостатнє, самостійність дуже велика. Тобто я став деміургом, як у нас була перша книжка, майстром, який незалежний, ні від кого. В вузькому смислі це так звучить. А деміург в ширшому грецькому смислі звучить як Бог-творець. Бог-творець, який творить свій світ. І цей мій сильний, сконцентрований, творчий, сильний світ став заважати Христу. Ну і Духуся, то ми оцю. Це неминуче з кожної людини відбудеться. Раніше чи пізніше не треба відчути момент і побаятися. Тому що Бога є, про що його говорив, наскрізність Бога, він не тільки не в людині, він взагалі постане пихіше його. І в нього це господарство все одночасно розгортається. Розгортки відбувається в часі і звичності. І якщо хтось занадто довгий час все себе так законцентрував, він як в тому загрузає. Він же і сам собі не може змінитися. От, Бог може таке творити в тому напрямку, і це така егоїстичність, егоцентричність. От, і воно дуже сильно броню, таку людину не просто пробити, вона дуже сильна. А їй треба відмовитися цю всю, розгружитися, віддати цю всю броню, повірити Богу, що далі це не вписується в його план. Або хвороби підуть, або нещасний випадок, йому наразі разів 6 загинути, якщо навіть би Бог спасати. Тобто Бог дав таку ранність, як оцю неймовірну егоцентричність і самостійність, страшно. Що при радянській владі, коли ви робили Петра Хросмерт, я все одно продовжував це робити, творити. Ну, краще не дочитали і знали, ну, підпільно читали. Але потім кожного творця чекає себе. Треба на кожній стороні велике смирення розвивати, тому що це неминуче. Егоцентризм небезпечна річ, всі творчі письменники, всі того, що вони письменники, вони все
воно має силу творчості, має центрів щодо себе. Це найменше зв'язано з професією. І вони мають інтелект хороший, дай Боже, бо це римувати. Але я говорю про до кінця. Справжнього мислителя дуже швидко, десь можливо після 40 років, розвивається через серця душі. Це практично смерть. Силу того, що людина зайде такі інтелектом, такі філософії, такі мислення. Треба дуже себе сказати, хто я, що я, чи я можу попросити Бога, щоб він направив так, як він один знає. Бо людина не може на небо вивісти. Їй треба ради самої себе, ради того, що свої дітей, друзями життя. Треба обов'язково все смирити, очистити. Просто на церковному ґрунті поставити Христа на перше місце, в центр всього творіння, так воно є. Покаятися, з людей, при цьому з мене так само знімається такий шум, що напрацьований непотрібний інтелект, зв'язано з іншими життєвими енергіями. І тоді, коли вже людина Бог очистить від цього, що тоді людина годна ставати на ту стежку вже в загальному симфонічному оркестрі, який творить Бог, а не тільки в своєму куточку щось там робити тільки своє. Це така проблема перед кожною творчою людиною. В свій час треба дуже піти про божість і дуже смиритися. Бо тільки смирення Бог дійсно дає благодать. Приводять приклад. От повний стоїть келих, повний Бог. Що в нього Бог наліг? Треба вилити, хоч трошки, попросити. Попросити – це вже смириться. Трошки щось відділиться, Бог зможе налити свого. Якісно вище, вічної благодаті, можна сказати. І тоді піде. Людина відчує художнє діє. Тобто я не агітую за Бога, а я агітую за правду, щоб кожен з вас відбувся. Бо я пройшов такий крайній шлях, коли прийшлось дуже каятися, дуже відмовлятися від цієї самостійності. Ну, всяка самостійність не дуже хороша. Ну, не всяка крайність не дуже хороша, це точно. Бо можна залишити інтелект повністю і так піти в любов, як це було за Робінду, що потім викликають з Франції жінку, і вона його спасе, просто що він вже втрачав самого себе з цією любов'ю. То теж. Змійте крайність, така, що там мати її назвала. Вона її вернула інтелект, вона йому все поставила, зібрала інтелект, і чоловік ще нормально прожив і після створити таку просвітницьку школу на майже англійське виховання, сам будучи індусом. Ну чимось збагатився, про нього трохи знають там реально. А робіт? Тут це просто крайність, що ота любов, коли якщо вона вже надмірна і така занадто самостійна любов, то вона може розмивати людину вже. Бо все по-справжньому може рости такі руками, коли Бог подає. Ну от таке, я думаю, що треба знати про ці крайності і мудро себе вправляти в Бога, в Божі руки. А він подає те, що сама людина не може знайти. Це така правда справжня. Це не те, що агітація за віру, а це така справжня практика. Тільки він подає все найкраще. Людина сама не може такого робити. Я перепрошую, що я так довго сказав про опосередковані знання життя легше, їх треба приводити до інструменту підлеглому духу. Але це тільки для вашого успіху, тому що ви вас повністю все ще покажете. Все не те, що ви будете. Дякую. 82. Просто хай люблячим відповідає цей простір. Легко, далеко і краще. Просто. У просторі ми недалекі. Простір, любов, вітер та поле, що ми тут гості. Вже не розчитав. Якщо можна. Просто красиво. Якщо можна, так. От дівчина накриває, що так давай говорить, так. Ви йому дозволяєте? Можна, тому що зачепили дуже за ну, дуже таку важливу тему. Для мене вона дуже важлива. Ми живемо в цьому світі, ми постигаємо цей світ, і ми в цьому світі вчимося. І людина має два шляхи для того, щоб постигати цей світ. Це один шлях – це душею або почуття. Інший шлях – це шлях розуму. Це діаметрально протилежні шляхи, не є різні шляхи, але між ними має бути баланс. Тому що коли розум буде недорозвитий, маючи всі почуття, можна і розробити, загубити. І просто не мають просто рахувати до них відносини. Тобто має бути так само розум. А це різні кроки, це різні шляхи, але людина і той має бути розвинений.
середньостатистична людина має активізацію мозку лише 5%. Уявіть собі, якби руки мали активізацію 5%, людина самостійно не могла б обійтися. Якби ноги тільки на 5% були активізовані, вона б не змогла ходити. А мозок, якби я середньостатистична, лише 5%. А 95% йде, спить. Тобто, ну я в тому відношенні, ну я не хочу так рубати з плеча, коли виходить ну, питання за розум, що говорить, десь відужити, не заважає. Тобто я дивлюся на це все, для чогось творити там людині і розум, щоб розвивати його, а не знищатися, не зневажати. Тобто воно має бути дійсно вище розум, має бути дійсно людина має розвивати цей розум, але це різніше. Це шлях почуттів, шлях серця, шлях душі, це один шлях. Найкраще вимова душа, це душа. Це вимова здоров'я і творчості. Коли душа не дає згоди на умови природного, не слід приймати, бо душа дійсно вищує. Ну не та, що взивається на все і вся цьому бажання всім володіти, а та, що одинока і безконечна. І вона вище слід природного. Але дійсно є там баланс має бути. Ну тепер поезія звучить, бо вона все таки більш вищого. Не прозоро. Душа піднімається великим і світлим вище. Як ми стискалися нижчим, вітер роздмухує в парус небес. Вогневище, допоможи, Боже, світлим огнищем очищеним. Просто хай люблячим відповідає цей простір. Хтось уже читав. Легко, лелека і клекіт. Просто. У простоті ми недалекі. Простір. Любов і лелеки. Вітер тополя. Що ми тут? Гості. Один такий є. Матюжи є журналісти Кілісі Роуз, по-моєму, десь з Росії. І коли він зробив статтю про засновника цього лайву, що комп'ютер сьогодні не розробив, то нагадайся, що зараз. Білл Гейтс? А? Той, що комп'ютер розробив? Так, да, системний комп'ютер. Я, в мене поясню. Ні, це журналіст, а то я. А. Всі забули. Apple, так. Джобс, так. Стів Джобс. Ну, він такий легендарний зараз чоловік, і його молодь сучасно любить і далі. То цей Роуз сказав, ви подивіться, чому він так зробив. Настільки упростився, там же був дуже складно, ці величезні машини і так далі. Він привів до геніальної простоти і зробив ці домашні комп'ютери, ці мережі теж. Тому що він якимось чином мені зборує допомогу, пройшовши дуже нелегкий шлях, там, і хворівши там, і раком, і втрачаючи кілу, і все інше. Він якось таку проникнув, якийсь такий бар'єр, очевидно, будучи спеціалістом в цьому ділі, що він дійшов до простоти. І дякуючи цій простоті, тобто відкинувши всі відносні непотрібні знання до себе, цій простоті він проник і зробив цю геніальність на весь, ну, це все, що зв'язано з комп'ютером, з мережею. І робить останню фразу таку. Наскільки нелегко розумній людині стати простою. Так, журналіст Роуз розуміє світність, не знає, може він єврей, у них, дивіться, буває більше, ніж більшість народу. Простуй, бо ми говоримо не про те, що не треба інтелект. Ми кажемо, що там повинна бути норма. Але от дійсно прийти до простоти Божої, особливо поетам, художнім людям, людям мистецтва, це дуже потрібно. Тому що ми зараз піднімаємо планку, бачите, говоримо про дуже серйозні речі. От до тої Божої простоти. І тоді можливі такі шевченківські і інші речі.
найчастішого ідеального слова, котре потрібно всім серцям. А не легко стати простим по справі Божим. Це треба попередньо себе, щоб Бог переробив. Ну і дякую, зараз серйозно вірю. Оце так план Божий, що ділася. Але якщо ви вже три рази читаєте про ту лелеку і клекіки, то вже мабуть це хай на наступний фестиваль, так вже всі будуть зразу розуміти, чим. Треба простесеньке. Треба просте те. Треба крізь хащі, це вже було, буреломи, інети. Та через все тонші тенета, світлом прийдешнім ти, пригорщі мешти, пригожі мешти, прямо пройдеш ти, нарешті. Треба на Бога надіятись. Він є урешті, допоможе зрешти. Що зараз відбувається? Ви мене націлюєте на все більш тонші рівні, щоб залишати стихійні ідеї речі і надіятися на гарність, біля гарності і прозорості. З тої прозорості давати плоди. У людям потрібні художні відкриття. Їм не потрібно, що там є і так далі. Їм треба плоди, художні відкриття. Як будуть, то всі будуть раді додатково на речі за них. Читаю. Я люблю тебе так, що діаманти, сяючи твоєї душі, скажуть один одному, не спішіть. Я люблю тебе. Це не влаштовує найоригінальніші вірші, бо я люблю тебе, Божим серцем оголеним, бідний родич, сяючих ваших глаголів, ніби співродитель ваших болів, сяєнь і зайнять, неумний, немов юнак, що без любовних понять. Я люблю тебе так, що всі будуть плакати і якісь проводки єднать. Він втік, бо він їх є союзником. Він дослівник, і він в Божій музиці. Я втік, щоб оцей вітер, голі вітер, зміг обіймати. Щоб любилися квіти із квітами, віти із квітами, схилялись під твоїм цілунком трави. Що якби навіть гинув, я говорив би про тебе правду, про вашу правду, чого я, знаючи, що це значить, іншим не радив би. Боже, це я молодшаю, вона молодшає, вона така солодка, така вона солодка. Як я вернуся до цього світу, що після неї цей світ не солодкий? Чом я любові її не дотримую? Бо весь час плакав би, бо стали б худими від такої любові Рими. Цілий світ любовцю в небеса вирвану не пробачив би, бо я все, всіх кинув. Боже, ти страшний і палкий, вічно і винен. Христе, ти ж любиш людей. Я плакав би, я жодної букви не бачив би. Як мені після неї говорить про людей? І хай навіть добру людину,
і схилялися під мої з тобою цілунки трави. З небес несумісна з людиною велика правда. Як твої любові у твоєму слові, вічний контрабандист, співродитель твоїх вічних зайнят, вічно проповзаю мимо створень понять, раз і ніби стрижі в повітрі дзвенять, твоїм диханням світле є слово. Як твоїй любові, як вашій любові, як з новонароджених душ задзвенять. Так, увага, повнота, повага, присвітлі народження нового дня. Ти розширюєш, Боже, хто б пойняв, тільки що крила рожевого коня, крилате є слово. Марія, як твоїй золотій любові, коня, і хто за що відповість, той за те відповість, що треба мені в інші висі і села нести благу вість. Радісний гість, радісний гість, радісний гість, звища радісний гість, радісний гість, вість. І гість, словом радості, радість і гість. О, твої доторкання, вони перевершували в моїм серці нетяги. Та й звичайність звитяг утворювали ніколи не бувале велике життя. І треба стати шаленцем, що Божий безум притяг. Він притяг, що змінило не тільки інопланетне моє життя. Це життя. О, твої цілування, Божа мати, ти навчила мене літати широкими крильми, дихати і славити, любов'ю перемагати. Я завжди маленьку піщиночку і шмат ти. Так, дивись, світ і кинеться цілувати, цілувати, цілувати. Весь серцем стане і цілувати, цілувати. А твої викрадання, ти крала мене, Божа мати, і це дозволено дивитись. Хіба що церковним догматам, щоб не сліпли, щоб повіками не прикривались, так то світла багато. Та я не хочу інших терзати, чи мати, чи Дух Святий, а чи тато, а в Михайлівському я міг клякнути і на колінах килимком проповзати, куди забігли б від мене монахи. Щодо зцілень чи чуд нову книгу писати? Та я люблю тебе, а діаманти твоєї душі ось ти скажуть, та ви не спішіть. І вам в подвір'ї, ви теж не спішіть. Смиренний і синій, вийнятий із голубіні і небесної синяви, то це ще дивно, що я живий. Це частка, а щоб все розказати, пузаті начальники звідси виходитимуть вже не пузатими, і зовсім не хочу казати, чи інфантильний час пронизати. Твоя любов, Божа мати, ось колись не буде мене, природа тоді приповзатиме, цілувати, любитись, плодитись, плодами за Ігорем, любов і небо подивувати. Це ти, твоя любов, Божа мати, я біля тебе, цариці, люблячий, скромний,
хто надіявся на тебе, не був присоромлений, і мені лиш би дивитись, на тебе дивитись, і буде жито пшениця, і всяка пашниця, думатимуть, позбулись, а він знову вродився. Від тебе добре, весь світ заразився. Сам себе зображує, під'єднуючи, як і справився.
що це добре. Країна велике діло, але таке треба зріпись себе. Ну, природою зріпись, ради духу. Таке крайнє служіння. Хто рішить, Бог поможе. Сонячний вітер. Церква не встигне і ахнути. Розчахнуте. Моє сердечко розчахнуте. Вітер любові. Велика сила за те, що ти, вітер, вільно любила. Люби. Полюби вільний вітер у полі. Бо вільне кохання – щаслива доля. Та й слід хоч за вітром полюбиш, то все збережеш і ніщо не загубиш. Бо щічок твоїх вільний вітер торкався, любив і любив, і до мене дістався. Не губить, не згубить любов, сильне сонце недільне. Усе збереже, вільне, світові, як божевільне. Розчахнути вітер такий поводир в полі чистім, лиш вітер, що сяє відкритий, святий, урочистий. І сльози, як зорі, він сяячий витер. І сльози, і зорі, і сяючий вітер. Дякую. Матері Борисовні, як подобається ця річ. Вам треба стати на аудиторію в одній ціарі з одного боку, щоб і кожен як молотом громити, і всі будуть дивитися, що це робить. Вирішувати треба. Якщо я пане Степо, я хотів розказати про цю історію, вона буде протяжністю одну хвилину лише. У нас може? Вона сталася в нашій церкві, тобто зовсім недавно відбулося, я хотів би розказати. Я про це описав. Я написав оповідання. Мені, щоб написати, бо для мене це дуже добре боляче. Коли все дуже таке спокійно, я це не пишу. А потім приходить після того тиша і абсолютно така безмов'я, і абсолютна рівновага. Я в цій рівновазі можу це написати. Це абсолютний баланс і рівновага. Я в цій рівновазі після того болю я можу написати. Якось в мене то дуже трудно йде, але тим не менше. Мені снилися і образ, я бачив, солдат фронт і наша церква зв'язана. Мені кілька разів приходили сни ті образи. І він появився після того, через кілька днів появився солдат в нашій церкві. І він попросився нас заночувати, кілька днів перебути, поки не вирішається справа. І йому дозволили, йому дали матрас, за все, що йому дали. Йому дали матрас, і він перебув. Він був такий відомий, як вістряв магніта, як вістряв голочка. Чомусь він до нашої церкви настроювався. Він 5 днів перебув в нашій церкві, в нас були розмови з ним. Він одну розмову розказав, верніше одну подію. Як на фронті це все відбувається. Я хочу переказати, там ще залишилося 30 секунд. Він був серед кіборгів, і потрібно було вивозити рани. Це був самий по собі був розвідник. Він входив в групу розвідників і був офіцером, командою. А до кіборгів попав там, де Донецький аеропорт. Він не був там защитником, але ще тому, що потрібно було поранених вивозити, він на той момент мав транспорт. Розбитий був дах, і вже нічого не було там, не було що обороняти. Багато присипало людей тим дахом і заводом. Лишилися одні поранені, він мав вивезти. Він погрузив поранених всіх в транспорт, став у голові колони і сказав своєму водію: зараз ти зменшуєш газ до самого мінімуму, підняти всі стволи облегло і підняти білий прапор. Вони соорудили щось наподобі Червоного Хреста, тому що потрібно було проїхати по дорозі, яка повністю прострілювалася. І вони соорудили такий білий прапор, як мав би він символізувати Червоний Хрест. Вони
І він з автоматом, з пістолетом сидить біля шофера, каже, дивись, каже, і не дай великий газ, а дуже повільно літі. І вони підняли, колону підняли, стволи вверх, і дуже помаленьку їхали, як на поході, як на побудову виступу їхали. І всі бачили, їх могли 10 разів розстріляти. Він розказував, що ворог теж вийшов з свого укриття. Вони вийшли з автоматами, які дивилися на землю, потім автомати підняли вверх і почали стріляти. Їх видавали честь. Це був єдиний один момент на війні, коли їм ворог віддавав честь. Їх теж вороги могли розстріляти, бо ті могли теж розстріляти. Ніхто нікого не стріляв, ті пропустили весь оцей транспорт поранених. Він каже, єдине, каже, що було, я не думав, каже, ні про що. Коли каже, ми вийшов у білий прапор, я не думав, що це може пострибити хтось з тих чи позоршою рукою. Каже, я хотів спасти людей. Каже, мені, каже, основне було завдання спасти людей. Я хотів, щоб вони лишилися живі. І я більше ні про що не думав. І таким способом. Він взяв на себе ініціативу, взяв на себе командування. А сам він командував групою розвідників. Це коротко все. Я хотів просто, ну, щоб вона дуже складна, навіть ця любов, вона настільки багатогранна, як коли вона дуже болюча. Добре, дякую. Ну, напевно, кожен хочеш бачити себе в світлі вищому Божому.
упертись. За смерть любов кріпше, кріпше смерть. Ну, роки на мати, такі тяжелі вірші читаєш. Саме ідея. Видно, Олена. Всемогутньому йому славу Слову Христу, любові і дерево. І виразки на тілі, як злизав, і зорі мерехтіли, пронизав. Сказав, чи лиш хотів сказати. Бігала блискока за бловом, за хмари, помор та пає. Тремтить, і в Бога проростає, все постає, лиш Божим словом. За що ти зорі пронизав, і древо, і ми, кипим азар. Не вимовився, бо ми живемо, як сказав. Орел ти, любілець, ти виціловував Божу волю, довго виціловував Божі глаголи. Довго дні Боже літати над поле. Бачив ти очі, ті очі, хтів би любов призвичаїть. Мачить, мачає, чиста, прощати, прощає. Як так у часі любов, світла, чайки. Ти надзвичайний, хто надзвичайний? Тебе, що дихнула, любила, причула, золото пиво і ясні крила. Над світом змахнули, ти волю чи крила хотів обійняти. Зречися ти волі, наповни глаголи і сина прийняти. Мати, Боже ти мати, любов вся є, Боже ти мати. Хай подим цяють приймати, довго мій Боже над полем літати. Мати, як житиму, що як примарно, хрест і світло. Однаково гарно любов'ю пізнати. Поснеш ти, Сергія Ковалевича, ану, прояви свою волю. Хтів я лиш волю знати, орло левище. Довго над полем літати, вийди любов і Божа мати. Це живу передбачення на тмень дерев і виконань ударів. Гонять близик тут в капу, а що на кармі? На перекарді хрест і світло, однакові гарні, якщо волю впізнати. З неї всім сам слово Бог постав. Де мене вучать їх святим, де зіршити би, подальше від Христа, ангели, хід у суть духовних рішень. Та Господи, навіщо слово ти, такий великий, все через ликий і на ликах? Ти вдосконаліш ангелів перестав, я грішний, грішний імей Азуста, та ти б мовчав, якби то ангелів перестав, бо тут ти слово сяйво очері зверстав, на серці для спасіння переслово мовними устах, із мною диким. Я ледь не що, то в горах і на горах, мені вже легше, на Афіногорі, хто в борщі, а хтось і в коридорі, і сходами, як глине слово море. О, як гуляється у мене море, гуляє море, що ми поговоримо? От більше всього живу в коридорі, у кімнатах є мислення, і Бога слова не говорить. Та я по горах, і більше по горах, я можу тобі уподібнись, ти дари на оливну гору, ми рідні, як це в долах поговорять. Нема, нема у світі горя, то як без тебе, як без провідності. Те, що не сприйняти, не може бути обожене. Прийми нас, Боже, прийми нас, Боже, прийми нас кожного. До дірки слави військові повзуть, до грошей окривлені повзуть, до дірки нечисті повзуть, через дірки всі, і так аж до влади повзуть, і чухаються, і тут серблячка, і там зуть. Судитиму не я, слово оце судитиме ваш низький суд. Слова, кого ж не спасуть? Та знав, Христос в серці, ой так мені сказав, що він прийде, кінець прийде і до людей. 6 квітня 2016 року. Ще коротенький вірш. Жінка чи троянда, як любов горить,
перестану густо віками вине догорить. Що там милі край вогню? Сонце там чи зорі? Бог укріпить ноги дню, ми відсунем штору, ноги в холод і на двір, нічка з тріском з лісу. Слави не деньте, тільки вір, Бог роздер завісу. 20 грудня 15 року. Чиється тут голоси має, звідки цей рух роздається, ангели в голосі серце співають, і що йде осінь, зостається. У глибині взросся обічця простої тобі, слібом розпити, розпити, сином в серці пролина. В серці сима, може я Божа дитина Божої цівки, стоять, все стоє символ і проявляй, хіба мені зірка носити не сила, хіба мені зірка носити не сила, так? І космос пошлати, хіба Бог не сходить на тез, хіба мені дірку на його прелесно, щоб їх сила носила. Я символ, мене чує кожна і всяка. Це ляй, сила Божа просила, сила, ляй, проявляй, проблиски на землі. Моя любов, любов Христі, освітлює вам лиця ті і ті, і що ви мали на меті. Все в дитинстві, хмарка та, і закриви сонце тим лицям, хто сонце теста. У глибині, зрості голубі, я пристою тобі, розпити сину в серці Бог, перлина. Боже, може ти любиш так натхнення, ти є любов'ю осмерення. Бог світло приходить, щоб посвітити народи. Хто я? Лиш символ, нехай возликують. Я поспішу, Боже. Я тебе, Боже, цілую, я тебе, Боже, цілую, цілую. Бог гляде, Бог прийде. Хвилюється блискітки одягу божественних ідей. Бог велике світло. Все, чому мене тіснило, снило, тіснило, я світло, символ. Кнуся серцем у свіжім повітрі, зірочки де не де. Перестань піняти, це Бог іде. Сон неподажний, виставок Богу йде. Покайтесь, жертва Бог гляде, як складається світло вогонь, множинні сіні ідеї і ходу з ідеї. Хочеться плакати і вити, і кіхті людської, і кіхті людської ломити, священні спереду і ззаду, як зверти псалом божественного ладу. Це чисто жити мій, повічний живий дім, божественний слов'яного цінного псалма, псалма Давидового і Божого мова та людей хатма. То ваші? Переполощені з любові посвячується. Ти красива, як стрижі, у віражі, щоб очі не змигнули, краще не кажіть. Так і кинулась з порога свіжість вмита, і поля, і грунтові дороги, і радість літа. Лавить серце, світло шпалає, боку, що посипає. Літає. Ось все, що серце має. Все відбувається найкраще, не вимушено, не підготовлено. І тоді, коли це складається з ідеального світу духовного, коли керує Божа Мати, і Дух Святий, і все це в Ісусі Христі, бо було явлено і до початку фестивалю древо, і після, що це перемога Христа і все ім'я Христа. Ну, власне, краще і на тату половинки художній центр теж депутати дали свої мови, що це був у Львові значний об'єкт, де ніс без світло, а світло в нас, як церква, світло Христове.
в тому світлі, так в фізичному світлі, де Бог відкривається книги і мають любові цілування, так ми в світі Христовому починаємо бачити. Бо без світла, якщо ви будете ніхто нічого бачити, фізично так само і Бог. Це повна наука, це всі святі так. Тому ми, якщо в серці нам щиро просити, що, щоб Бог подавав нам це світло, щоб ми мали інтуїцію, яка є правдиве знання, я думаю, це вже як повинно, чи на індивідуальному, чи на сердечному, чи душею людину, але це буде точне знання, і це буде з Божою любові, підказки, як нам кожен день робити кроки якісь такі, щоб бути унікальними, творчими, не похожими на загально прийняті якісь такі, знаєте, сформовані покоління. Бо ми призвані бути в свободі Христові, саме Божий не похожий. Тобто буквально виражаючи, що кожен живописець, композитор, не повинен бути похожий на іншого поета, чи композитора, чи живописця. Бо такий задум може. Не треба повторювати. Це не потрібно відтворення маленьких, там, менших судових, потрібно Бог спокоєння. Треба знайти обов'язково свою стежу, свій голос, свій матеріал, допроситися, зустрітися через такі от події, з людьми, з якимось цікавим матеріалом. І Бог подасть. Причому такий подасть те, що людина може, як кажуть, художнє слово оформити. Ну, як рівно те, що їй потрібно. І це буде зразу удача. Цим людям всім повинно бути удачливість, бо вони благодатні. І це і Володимир прекрасно знає, Беген і Назар, і інші, що якщо Божа благодать кожним займається дійсно особисто, то саме стане їм не заважати. Так тихенько прислухатися цього тихого голосу серця і робити те, що вона каже, бо вона може казати не те, що голова каже, ну, без такого неточного знання, а говорити точно інтуїтивне знання, що треба туди піти чи там зробити. І всякі діла милосердя Бог завжди не нагороджує, буквально ще не зразу на цьому місці за це милосердя, то через день чи ще пізніше, бо милосердя настільки вище за все, казав Христос, що він таке милосердя хоче, що це є любов, і те, що він заповів, що благодать зразу це підтримує Святого Духа. І а звідси з'являється удачність, тобто як ви брали ходіння по нагодні своїй стежки. Те, що нам всім такий єдиний потрібен, щоб доводити Бога, треба до нього йти єдина своєю стежкою. Дякую дуже всім, тому що це все відбулося, як дійсно ніхто нічого не складав, нічого їх не відплачив, але це довірялося Богу, що він якось приведе таких людей, які це потрібно, і вони прозвучають кожен, являючи свій здоровий, свій досвід, свої устремління до Бога. І оскільки це все відбулося вже, ну, по суті, майже без моєї участі, бо я дуже хотів, щоб ви читали, а я тільки їм буде там чути щось. Я думаю, що такий, збагачення гнутно через цікаві художні твори, він буде підтримуватися цим центром художнім, він так би був якби керівником, щоб це була свобода, щоб це була воля, щоб це було вільний розвиток, щоб людина укріплювалася внутрішньо, зовнішньо, гармонійно, щоб внутрішнє зовнішньо відповідало, а це є заборука здоров'я, всього душевно, духовно, фізично, рівновага внутрішньої зовнішньо. І потихеньку, щоб змінювала людина своє зовнішнє через внутрішнє зовнішнє. Як тільки вона внутрішня зборна допомоги зміниться, вона змінюється сам, щоб буде їй краще зовнішнє все. Бо то ми так і будемо цим світлом пишити, що якби внутрішнє очищення пропросити, він би давали зовнішнє. Так ми послухаємося за внутрішнім зовнішнє. Удача всім. Дякую. Дуже щиро. Бог бачить, що світ такий, що наші зовнішнє.